З нагоди 110-ї річниці від дня народження героя України генерала УПА Романа Шухевича в його родинному селі Тишківці Городенківського району відбулися урочистості за участю мешканців села, представників влади, ветеранів УПА та сучасних борців за незалежність України. Також проходив круглий стіл, де обговорювали роль Тараса Чопринки в історії визвольних змагань. На відзначення ювілею свого батька приїхала і донька Романа Шухевича Марія Шухевич-Трильовська, яка має про батька тільки один примарний спогад. Я тата свого не знала. Тато пішов в підпілля, як мені ще не було навіть 2 років. За німців він пішов в підпілля. Нас навіть німці приходили з обшуком, його шукали, а тата вже не було. Так що я тата не пам'ятаю. У мене про тата є один маленький спогад. Я сиджу в кухні на столі, переді мною стоїть, ну я знаю, що то тато, з білим кучерявим волоссям, і я його волоссям, пальцями бавлюсь його волоссям. Всі, хто приїхав пошанувати ім'я головного командира УПА, не могли оминути Тишківський музей історії села та визвольних змагань імені Романа Шухевича, особливістю якого є криївка. Також, щоб дізнаватися новини, друкарі слухали радіо. Ми знаходимося так, в підвальному приміщенні, де знаходилась колись краївка, і випускалися, підпільно випускалися листівки, які розповсюджувалися між людьми. Також в даній краївці у нас зберігається зброя, яка була знайдена в горах Карпатах і перевезена сюди для того, щоб познайомити молодь, з якою зброєю воювали. Також знаходиться посуд, на якому готували їжу. Також в музеї знаходиться кімната із фотографіями, листами та документами з родинного архіву Шухевичів. Зокрема, церковні речі діда, славетного генерала УПА, священника Осипа Шухевича. Історія боротьби за щасливе майбутнє України триває. Ім'я героя України Романа Шухевича надихає новітніх героїв на боротьбу. Олександр Букатюк, Андрій Шостикевич, ТРК «Карпати».